облагослови паски ці, щоб вони озброєні силою Твого небесного заступництва були для всіх, хто споживати їх, корисними для спасіння і сприятливими та допоміжними на все добре в ім'я Христа Ісуса, Господа нашого. Амінь. Сьогодні відбулося свячення пасок, тому можна з радістю їх купляти, з радістю використовувати і споживати, як чули в молитві, для духовної користі. Вірянам рекомендую все ж таки оберігати себе, оберігати своїх ближніх і на цю Пасху залишатись вдома. Освячена пасочка є. Радість Воскресіння нікуди не подінеться. Наші паски спечені за традиційною технологією, але я вже 2 роки підряд ми виготовляємо паски за новою технологією, за новими рецептами. Це, зокрема, з італійського рецепту кекс панетоне, кекс крафен. Це новинка, в цьому році ми теж її будемо виробляти. Вона вагає 700 грам, вона зроблена з листкового тіста з додаванням також вершкового масла і тільки натуральних інгредієнтів.